Зміни для волонтерів стартують 1 грудня. Йдеться про тих, хто займається ввезенням гумдопомоги через кордони. Тепер вся інформація буде оцифрована, реєстр автоматизований, а завозити гуманітарну допомогу можна буде вже без гарантійного листа. Відповідні зміни були затверджені постановою Кабміну. Таким чином, ми пропонуємо сучасний, зручний та прозорий інструмент обліку гуманітарної допомоги, яким зможуть скористатись усі стейкхолдери, як держава, так і гуманітарні організації, які допомагають нам досягнути перемоги. Тож, що нового, розповідаємо. Серед основних змін – впровадження веб-платформи, де організації, які збираються вести гуманітарну допомогу, зможуть авторизуватися, сформувати та подати декларацію. Згодом отримати унікальний код, за яким митники мають пропустити вантаж. Запровадять і систему автоматичних звітів, і організація, яка завезла гуманітарну допомогу, має його сформувати. Таким чином, везення гуманітарки стане можливим без гарантійних листів. Головна мета нововведень – прозорість і зручність. Це контроль, в тому числі, для держави. Ми, як держава, і в тому числі, кожен наш громадянин зможе бачити рух гуманітарної допомоги з моменту перетину кордону до моменту, коли вона розподілена. Тож, з 1 грудня процес виглядатиме так. Сформував декларацію, відправив на митницю у електронному вигляді, а далі у відкритому доступі можна прослідковувати, як волонтер завозить та розподіляє гуманітарну допомогу. Ті, хто найбільш дотичні до змін, кажуть, якщо така постанова запрацює, це добре. Проте її реалізацію потрібно покращувати. Те, що є закон взагалі, який регулює гуманітарну допомогу, ввезення і розподіл, це дуже добре. Бо насправді для людей добросовісних, для волонтерів добросовісних, це завжди нормально, через те, що це порядок, все відносно закону робиться, відповідно, там і реєструється, і передається, і підписуються документи певні, і це нормально. Що можу сказати в даному випадку, що є ускладнення в звітуванні. Христина волонтерить ще з 2013 року. За її словами, проблем за цей час виникало чимало. Основна – у звітності. Каже, одне з нововведень, що протягом 90 днів потрібно буде обов'язково передати отриману допомогу. Але це вдається не завжди. Один з крайніх автомобілів Mitsubishi L200, коли загнали на станцію техобслуговування, вияснилося, що потрібно капремонт двигуна. Ремонтувався цей автомобіль близько 3 чи 4 місяців насправді, бо десь є запчастини, десь нема, десь щось треба знайти, десь, зрештою, і кошти треба зібрати для того, щоб поза 100 тисяч гривень заплатити за ремонт цього автомобіля. Складнощі можуть бути і з тим, що лише керівник повинен заповнювати і подавати усю інформацію в електронну базу. А ще наразі система працює не на всі 100%. Є безліч недоопрацювань. В самих документах тепер слід буде вписувати надто багато деталей про товар, який передають з-за кордону. Ці зміни і оці новинки будемо вивчати. І я думаю, що потрібно дуже багато ще буде роз'яснень з приводу цього. Таку ж думку має волонтер Василь Конько. Від початку повномасштабного вторгнення чоловік по кілька разів на тиждень їздить на схід. Багато потрібного передають закордонні колеги. До прикладу, такі рюкзаки скласти власноруч в Україні дорого. Тому їх транспортують як гуманітарну допомогу. Постанова Кабміну, каже пан Василь, це хороша ініціатива. Бо має бути контроль, прозорість і водночас довіра. Однак наголошує, щоб удосконалити всі зміни, варто було б порадитись з громадськими організаціями та волонтерами. За цей закон я тільки за, але треба його удосконалювати. Контроль має бути по-любому. Ми знаємо багато випадків, і серед нашої сім'ї, серед волонтерської, є люди нечисті на руки. Розумієте, що йому, ви знаєте, і машини припродавали, і акумували 50 машин, а він думав потім одразу партію передавати. А на що вони будуть стояти тут місяць чи два, вона там вже потреба, в мене нічого не стоїть. Я можу відкрити зараз гаражі, у мене одразу, бачите, в бус я загрузив, і сьогодні воно я відправляю, розумієте. Завтра знову люди дзвонять, я завтра ж знову відправлю або доставлю. Все ж, деякі волонтери на рівні держави критичніше оцінюють постанову Кабміну. Мовляв, запровадження нових обмежень зараз значно зашкодить забезпеченню сил безпеки й оборони України. Адже через зміни з 1 грудня буде затримка з передачею техніки, транспорту чи інших важливих речей. Тож, активісти просять на півроку відтермінувати старт реалізації постанови і переглянути напрацювання і пропозиції самих волонтерів.